Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй певно сняться повні жмені груш, їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі. А вікна сплять, засклив мороз їм сльози. У вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комен, і тин упав. Навіщо родить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомен. Улітку він під грушею сидить. І хата, і тин, і груша серед двору, і києшиння чорне де-не-де. Все згадує себе в свою найкращу пору. І стежка, по якій вже тільки сніг.